приводом для обговорення наступного клінічного випадку була така клінічна ситуація. Пацієнтка 2010 року народження, скарги на слабкість у ногах, порушення ходи, зниження фізичної активності, труднощі з виконанням фізичних вправ і проблеми під час тривалої ходи, спостерігала тремтіння пальців рук. Зі слів батьків, стала менш уважною і зацікавленою в навчанні, неспокійний сон, бруксизм, порушення чіткості зору. Сімейний анамнез виявився необтяженим, в родині хворих з руховими порушеннями не було виявлено. До речі, і перебіг вагітності пологів у матері, і ранній дитячий період були без особливості, окрім дитячих інфекційних захворювань. При огляді в неврологічному статусі мовний контакт активний, побудова речень грамотна і логічна, емоційно дівчина лабільна, нерви, черепна інервація без патології. Спостерігалась клініка переважно пірамідної симптоматики у вигляді легкого нижнього парапарезу з патологічними рефлексами, з гіперрефлексією глибоких та збереженої чутливості. Спостерігались прояви мозочкової статико-динамічної і статико-локомоторної динамічної атаксії, хоча тремор спокою теж мав місце. Звертала на себе увагу хода, паретико-тактична, але з опорою більше на передні відділи стопи та пальців. Функція тазових органів була збережена. З приводу скарг на порушення зору, пацієнтка була проконсультована офтальмологом, виявлені ранні прояви атрофії дисків зорових нервів обох очей. Але, звичайно, вирішальним ключем для підозри, а потім і підтвердження діагнозу, стало МРТ головного мозку, яке виявило симетричне зниження інтенсивності МР-сигналу в Т2 флер-режимі сканування, і переважно це в проєкції блідих куль і чорної субстанції. Звичайно, з класичної неврології ми пам'ятаємо, що такі гіподенсивні ділянки потребують першої думки про можливу хворобу Гелліворда-Нашпаца, тобто нейродегенерацію з накопиченням заліза в головному мозку. За сьогоднішню сучасною класифікацією це перший тип такої патології, який також носить назву синдрому Пікен, за тим білком, який зазнає, ген якого зазнає мутації і порушується його функція. Це пантотенаткіназа асоційована нейродегенерація. Відкритий він на початку 21-го століття, і ген ПАНК-2, який кодує пантотеназу 2, що каталізує фосфорилювання пантотенату, тобто вітаміну В5, і є проблемою з початковим етапом регуляції біосинтезу коензиму А. На сьогоднішній день відкрито вже 130 мутацій, і класична клінічна картина, клінічна форма, проявляється в першому-другому десятиріччі. Це екстрапірамідні порушення, іноді вони леводопочутливі, пірамідні розлади, дизартрія, когнітивні розлади, патологія зору. Нерідко є прояви атаксії, хоча й не є обов'язковими, а також описані випадки периферичної полінейропатії. Досить швидко йде прогресування з порушенням, перш за все, моторики і функції ходи. Є й атипові форми, або так звані проміжні. Їх початок вже стосується більше неврологів дорослих, тобто 20-30 років і пізніше. Цікаво, що для цих атипових форм психічні порушення можуть передувати руховим розладам, можуть бути в дебюті зорові порушення. Чим наш випадок відрізнявся від цієї ситуації, окрім періоду виникнення, ну і певних клінічних проявів, головне, що ми не мали отих класичних патернів на МРТ головного мозку. Перед вами симптом око тигра, відома як ділянка гіподенсивності, спричинена накопиченням заліза в проєкції блідих куль, і іноді чорної субстанції іншої локалізації, але здебільшого найбільше це бліді кулі. І ділянка гіперденсивності в центрі, як ви бачите, показано стрілкою, що відповідає місцю дегенеративних змін, загибелі нейронів в місцях всередині цього накопичення заліза. Ми не мали цих гіперденсивних вогнищ. Тоді розширюється наш погляд. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день це вже далеко не єдина форма нейродегенерації з накопиченням заліза. Це вже група захворювань. Так, рідкісних – це 1,3 випадки на 1 мільйон. З переважно аутосомним рецесивним типом успадкування. Поширеність різних форм
не однакова. Звичайно, перший тип залишається домінуючим, як вам видно на малюнку, це на діаграмі, це 55%, тобто половина і більше випадків, коли ми визначаємо, можемо визначити ген саме, що відповідає першому типу. Але час іде, наука розвивається, підтвердженням цьому є діаграма зліва, яка демонструє періоди відкриття різноманітних генів з даної патології. І за останні десятиріччя ми маємо цілий прорив у знаходженні такої патології. На сьогоднішній день відомі вже понад 16 генів, які можуть спричиняти таку патологію. Але вважається, що близько 40% випадків залишаються без підтвердженого генетичного тестування. Які ж гени зустрічаються найчастіше? Ми обговорили випадок Пікан-синдрому, тобто пантокіназу асоційовано. На другому місці йде синдром План, тобто пов'язаний з фосфоліпазою А2. І за іншим механізмом розвивається нейрогенерація пов'язана з мітохондріальним білком МПН і бета-пропелерам. Що цікаво про останній тип БІПЕН, що це єдина нейродегенерація, яка успадковується щеплена з X-хромосомою і домінантно. Чим цікава ця генетична різноманітність цієї патології? Тим, що ми не тільки знаходимо причину пояснення тих симптомів, які виникають в клініці, але зроблена спроба діагностувати або ставити попередній діагноз на підставі змін на МРТ. Ось ми розглядали вже зміни при Пекан-синдромі, але ми можемо бачити, що при раді інших форм, наприклад, ПЛЕН, ІМПЕН, є ділянки гіподенсивності, які не супроводжуються гіпердинсивними змінами в центрі. Крім того, поширеність цих гіподенсивних вогнищ є різною, особливо от нейроферітінопатія ви можете порівняти. Тобто патерн різний, і це дає підстави передбачати той чи інший патологічний стан. Ось підсумовано синдроми, відома функція, тобто ці патології є моногенними, тому за геном ми можемо передбачити, який білок зазнає дефекту, стає зміненим. І маємо тільки за окремими з них поширеність щодо частоти, коли вони зустрічаються. Але найцікавіше, як же це виникає. Тобто, що відомо про патогенез нейродегенерації з накопиченням заліза? Виявляється, що лише два гени, які безпосередньо впливають на гомеостаз заліза. Це гени, порушення, які впливають на цей метаболізм, легкий білок, легкий ланцюг феритину кодують, і цирулоплазмін. Подивіться, значно частіше ми можемо зустріти іншу патологію. Розлад метаболізму ліпідів, який призводить до накопичення заліза, порушення регуляції функції митохондрії та лізосом, патологія процесу аутофагії. Тобто залізо – той безцінний елемент, який так необхідний нам для доставки кисню, для клітинного дихання, багатьох інших процесів, так само може стати металобрухтом в нашому організмі, який призводить до дегенерації загибелі нейронів. На схемі справа продемонстровано механізм дії двох найпоширеніших форм. Ось ген PANK2 щодо регуляції першого етапу синтезу коензим А. Чим це цікаво? Що саме на цьому будуються сучасні спроби знайти підходи до лікування. Тобто, якби ми могли обійти цей перший етап, де ми маємо дефектний білок, то надалі процес синтезу коензиму міг би бути нормальним. І це дає нам можливості до відновлення цих хворих. Другий ген і друга форма, яка називається синдром План, асоційована вона з фосфоліпазою А2 групи 6 білка і зустрічається у кожного п'ятого пацієнта з даною патологією. Цей білок кодує синтез вільних жирних кислот, тобто зовсім не напряму, да, пов'язаний з залізом. Він також має численні варіанти мутацій, як спорадичний, так і передані в спадок. Чим ця характеристика, ця форма відрізнялась від нашого клінічного випадку? Це все-таки ранній початок з атоксією, спастичністю на тлі вираженої аксональної гіпотонії, втрату психомоторних навичок. І хворі нерідко гинуть вже в перші 10 років життя. Щодо змін на МРТ, ось ми спостерігаємо знаки гіподенсивності в проекції блідих куль, але без гіпердинсивної ділянки всередині. Нерідко це поєднується з атрофією мозочка, як і на даному фото, і атрофія
в ділянці лобно-скроневої зони. Цікавим є те, що цей ген PLA2G6 в 2009 році був також виявлений в генезі синдрому дистенії паркінсонізму. Це вже захворювання, що стосується старшого 20-30-річного віку, яке, на жаль, швидко прогресує, і при цьому захворюванні рідко знаходять патоморфологічно тільця леві. Це клінічно проявляється паркінсонізмом, дистенією, пірамідними, а також окруховими, когнітивними, психічними розладами і може зустрічатись в нашій клінічній практиці. І ось нарешті третя форма. Вона зустрічається менше 1% випадків, називається нейроферритінопатією, оскільки ця форма пов'язана з білком, про який я вже згадувала, FTL, який кодує білок легкого ланцюгу феритину. Це єдина форма з аутосомно-домінантним успадкуванням. Відомі декілька мутацій, і подивіться, середній вік дебюту вже зовсім не дитячий. Це в середньому 40 років з діапазоном 15 до 65. Переважають екстрапірамідні розлади, причому різнонаправлені, хорінічний гіперкінез, дистонія, брадикінезія, ореолінгвальна дискінезія, дизартрія, дисфонія. Є також прояви на МРТ, причому в даному випадку вони мають все-таки відмінності. Бачите, за поширеністю, за залученістю не тільки підкіркової локалізації, але середнього мозку, зубчастого ядра. І важливо, що ці зміни на МРТ здебільшого передують клінічним симптомам. Ось це дає нам можливість поставити діагноз раніше, ніж виникнуть виражені симптоми і порушення. Є ще одна форма з аутосомно-домінантною гіперферритінемією і катарактою. Повертаючись до нашого клінічного випадку, ми мали також результати електронейроміографії, яка, на відміну від багатьох випадків, описаних щодо аксональної нейропатії, мала ознаки ураження м'язових волокон обмінного характеру, а також центрального мотонейрона. Але, звичайно, золотим стандартом для цих випадків залишається молекулярно-генетичне тестування. Коли ми його провели, то, звичайно, отримали відповідь на це запитання, оскільки був виявлений патогенний варіант гена C19OR12, і виставлено діагноз нейродегенерації з накопиченням заліза в мозку, асоційований з мутацією цього гена. Що ж це за патологія? Це відноситься до синдрому МПН, тобто пов'язана з мітохондріальною мембраною, і цей ген називається ген відкритої рамки зчитування, що і має свої прояви, деякі особливості залежно від виду мутації. Наприклад, дана мутація спостерігалась, що стосується далеці 11 пар нуклеотидів і сумов рамки. І особливістю цієї мутації стало те, що формується білок занадто короткий для виконання своєї повноцінної функції. Тобто часто ми маємо зміни конфігурації, тут довжини потрібного нам білка. Ця патологія якраз асоціюється з Східною Європою, вперше описана в когорті пацієнтів в Польщі. І спостереження і на зараз наші польські колеги продовжуються за цими хворими щодо динаміки розвитку симптомів. Чим цікаво, так, починається теж перше-друге десятиріччя. Вважається, що тяжкість захворювання подібні до патології ПІКАН, яку ми вже обговорювали, але обмеженням в цих своїх спостереженнях тою кількістю пацієнтів, яка ще у нас є в реєстрі. Порівнюючи з поширеною формою першого виду, маємо пізніший початок, повільніший перебіг, менш виражені порушення інтелекту і психіки і переважання пірамідних симптомів, що спостерігалось у нашої пацієнтки. І якраз типовим є відсутність гіперденсивності всередині вогнищ гіподенсивних ділянок накопичення заліза, що і допомагає диференціювати з більшістю випадків першої форми. Тим не менш, на сьогоднішній день уже пацієнт з даною мутацією, з даним патологічним геном, є випадок, коли описаний цей феномен очей тигра. І ще бувають і особливі фенотипи. Початок з атрофії дисків зорових нервів, пізній початок, подивіться, наближається до 30 років, і от і бувають випадки з підвищенням рівня креатинфосфокінази, тобто обмінні порушення в м'язах можуть домінувати, є і поєднання з аксональною полінейропатією. Цікавим є окремі спостереження щодо
уражень центральних і периферичних мотонейронів, що вимагало диференціальної діагностики з ювенільним бічним аміотрофічним склерозом і не супроводжувалось екстрапірамідними порушеннями. Чим так цікаві для нас ці випадки, окрім того, що є пізній дебют в старшому віці, це ще й спорідненістю гістопатологічних змін в мозку при даній патології, зокрема і при даному патологічному гену, у вигляді, окрім накопичення заліза, да, і загибелі нейронів, наявність морфологічних маркерів ідіопатичного паркінсонізму, тобто виявлені тільця леві, аксональні сфероїди і тау-позитивні включення. Навіть є припущення, оскільки в родинах окремих пацієнтів хворих виставлено типово, або спостерігалась клініка типового паркінсонізму, що чи не є цей ген не просто причиною цієї нейродегенерації, але й викликати може схильність до звичайного паркінсонізму. Яке ж ведення, яка тактика, що ми знаємо про можливості при даній патології? Специфічного лікування, на жаль, поки що немає. Є спроби використання хелатування. В 2019 році закінчено дослідження деферіпрону в цій когорті пацієнтів. Але, на жаль, висновки неоднозначні. Є тенденції до повільнення прогресування і зменшення накопичення заліза. Однак регрес наявної симптоматики спостерігався рідко, не досягає статистичної значимості. Широко використовується симптоматична терапія з різною ефективністю. Тим не менш, є випадки чутливості, да, при дистенії, ригідності, гіперкінезах, використання препаратів лівадопа, карбідопа, бензодіазепінового ряду, а також баклофену. Досить великий арсенал даних щодо використання баклофену як перорального, так і інтратекального ведення. Внутрішньом'язове введення ботулінічного токсину, при деменції – показані, де, як завжди, використовується мемантин і рівастігмін, і зниження спроби, да, вплинути на оксидантний стрес застосуванням вітамінів антиоксидантного спрямування і симптоматичне лікування застосуванням антиконвульсантів. Тривають випробування щодо введення коферменту А, це для першого виду патології, а також використання високих доз пантотенату B5, хоча є проблеми з його проникненням через гематоенцефалічний бар'єр. Щодо нейрохірургічних втручань, є спроби використовувати палідотомію і таламотомію шляхом руйнування абляцій блідих куль таламусів, але з досить високою частотою відновлення симптоматики. І все більше спостережень щодо ефективності застосування глибокої стимуляції мозку. За останні роки широко проводиться освітня робота різними центрами та товариствами, оскільки є окреме товариство з нейродегенерації накопичення заліза. Вони проводять освітні програми і підбивають підсумки різноманітних досліджень. От перед вами результат такого минулорічного конгресу, де демонструвалась ефективність або результати не тільки клінічних, а навіть більшою мірою експериментальних досліджень, які дають певні надії, хоча і не показують наявності реальних досягнень щодо можливості введення в сьогоднішню клінічну практику. Чому є можливості впливу? Спостереження і експериментальні роботи продемонстрували не однакові умови для пенетрантності гену. Тобто, здавалося, показник заліза в крові не є важливим для більшості цих патологій, лише феретинопатія дає зниження, може супроводжуватись і залежати від рівня заліза в крові. В той же час, створюючи умови надмірної кількості заліза, спостерігалась патологія у вигляді накопичення заліза, як ви бачите за чорними діаграмами, тоді як низький рівень заліза не призводив до таких накопичень. Ще одним можливим точковим впливом є вплив на трансферин як білок транспорту заліза. Бачите, ці експериментальні дослідження показали, що наявність таких мутованих генів може вплинути на термін рециркуляції трансферіну, а також можливий і вплив на рецептор, який може визначати активність щодо залучення і виникнення накопичення заліза в клітині. Ще одним таргетним лікуванням може бути модифікація рецептора трансферіна. В цьому плані цікавим є
досвід, поки що лабораторних, експериментальних досліджень, використання артесунату, тобто препарату малярійного, протималярійного впливу, який показав свій позитивний вплив саме через зміну рецептора трансферину і зменшення таким чином накопичення заліза в клітинах. Ще одним цікавим минулорічним повідомленням стало запровадження нового етапу досліджень щодо 5 молекул, які можуть впливати на інший механізм – аутофагії. І от цікаво, що серед цих 5 препаратів, що досліджуються, є 2, які використовуються широко в нашій клінічній практиці. Мова йде про пароксетин та карбамазепін. Ну і, звичайно, дуже цінним є те, що, як і у нас, наприклад, в Ахмадиті існує центр орфанних захворювань, так є і більшість спільнот і товариства в світі, зокрема, ось товариство Тіркон, яке об'єднано, воно було створено в 2010 році, і, як видно на карті, туди входять дослідники, клініцисти, адвокати в 6 європейських країн, Канади та США. Ми поки що мало дотичні, але можемо звертатися за допомогою в таких складних випадках. Крім того, ми маємо когорту наших співвітчизників, які зараз є в Європі і Америці. І значить, от в нашому випадку теж пацієнтка залишила Україну, тому це відкриває з іншого боку ті можливості для більшого коригування і порад щодо надання допомоги таким хворим. Щодо висновків, підбиваючи підсумки всього вище сказано, звичайно, нейродегенерація з накопиченням заліза є рідкісним спадковим захворюванням. І цікаво, що ще в 40% випадків патологічний ген має бути знайдений для таких випадків. Попередній діагноз можна поставити за наявністю екстрапірамідних, пірамідних, координаційних, когнітивних, частіше поєднання, правда, різної комбінації таких розладів, але в поєднанні з типовими патернами на МРТ головного мозку. Є теорія щодо мітохондріальної дисфункції, яка і споріднює феретинопатії з такими хворобами, як Паркінсона, хвороба Альцгеймера, і атаксія Фрідрайха і так далі. А це відкриває для нас потенціал для взаємовідкриттів, тобто досягнення в одних галузях, в одних розкритті природи одних захворювань дасть нам можливості і розуміння, і лікування в навіть цих рідкісних хвороб, ситуації з цими рідкісними нозологія. Ну, власне, це все, що я хотіла вам розказати з приводу даного клінічного випадку і наших оновлення наших даних. Я дякую вам за увагу.